Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. Безконтрольність та безвідповідальність по-українськи не залишають національні новини без надзвичайних повідомлень. Уже 59 людей стали жертвами неякісної копченої риби, отруївшись нею у Львові. Семеро дітей, найменші один рік, 52 людини довелось госпіталізувати. У всіх пацієнтів подібні симптоми – підвищена температура, інтоксикація, озноб – це гостра кишкова інфекція. Небезпечну рибу всі придбали на ринку Привокзальний, де найвірогідніше не було холодильників, сертифікатів якості на товар і контролюючих органів, які перевіряють, що і в якому стані продають на ринку людям. Наш перший репортаж зі Львова. Повечеряли рибою і вже четверту добу ночують у лікарні. У Львові понад півсотні людей купили копчену скумбрію і після частування злягли. Діагноз – гостра кишкова інфекція. Рештки зіпсованої риби у потерпілих забрали для лабораторного дослідження. Всю рибу люди придбали на ринку Привокзальний. Риба і на запах, і на смак була гарно виглядала і смачна була. Потім почалась дуже сильна тошнота і судороги. Дружина хотіла викликати швидку. Я зразу казав, що не треба, але потім вже почав відключатися. Семеро потерпілих – діти. Наймолодші, за словами лікарів, один рік. Кількість людей з харчовим отруєнням щодня збільшується. Дехто важче, дехто легше, але всі вони потребують інфузійної терапії. Всіх виражена гіпертермія, діарея. Ну і значно виражена інтоксикація. В адміністрації ринку кажуть, продавати копчену рибу жінка взагалі не мала права, адже працювала не у рибному відділі і документів на продукт не показувала. Вона була реалізатором спеції і в жодному разі вона не мала продавати рибу. Лабораторія на ринку не бачила, що вони реалізовують рибу і не могли провірити її на якість. За тим, аби на прилавках лежала лише якісна та сертифікована продукція, мали слідкувати працівники лабораторії, яка є на ринку. Але для цього продавець має сам занести товар на експертизу. Людина, яка привозить товар на ринок, сама приходить в лабораторію з товаром. Ми підходимо, відбираємо пробу. Ми відповідальності за то не несемо. Нема на нас відповідальності такої. Чому? Тому що ми не бачили цієї риби. А ось хто бачив недозволений товар, то це сусіди-продавці. Однак більшість з них самі куштували рибу і зараз лікуються. Натомість пані Антоніна копчену скумбрію цього разу не їла, але у якості продукту своєї колеги впевнена. Риба в неї була дуже якісна і дуже люди питалися в неї за цією рибою. Що виготовляє сама? Казала, але як виготовляє, не казала, секретів не відкривала. Що у складі неякісної страви наразі з'ясовують епідеміологи, а львівські поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення санітарних правил. Максимум, що загрожує горе продавчині – 3 роки обмеження волі. Юлія Ванкевич, Мирослав Пархомик, факти ICTV. В Одесі сьогодні ховають 9-річну Настю Кулініч, яка загинула в пожежі в таборі «Вікторія». Попрощатися з нею прийшли діти і батьки ансамблю «Адель», де й займалася дівчинка. Нагадаю, пожежа в дитячому таборі «Вікторія» сталася пізно ввечері 15 вересня. Ймовірними причинами займання правоохоронці називають необережне поводження з електроприладами і порушення правил протипожежної безпеки. В результаті 3 дітей загинули, ще 2 в лікарні. Обвинувачення у службовому недбальстві висунули директору табору і виховательці, яка відповідала за протипожежну безпеку. Хоча активісти вимагають ретельної перевірки і покарання всіх чиновників високого рангу, які відповідали за безпеку санаторію і його будівництво. На час розслідування 3 чиновників відсторонили від виконання службових обов'язків, до того ж проведені обшуки в будівельних компаніях, які брали участь у проєктуванні та будівництві табору. Ну а детальніше про хід розслідування трагедії в Одесі уже в нашому наступному випуску о 18:45. Федеральна виборча комісія Німеччини опублікувала дані результатів парламентських виборів. Як і слід було чекати, перемога дісталася консервативному блоку чинного канцлера Ангели Меркель – 33% голосів. Ну а значить, пані Меркель заходить на 4-й поспіль термін керівництва країни. На 2-му місці соціал-демократи Мартіна Шульца, які вже заявили про перехід в опозицію. Блок Меркель, до речі, показав найгірший результат на виборах 49-го року. І хоч перемога за нею, пані Меркель доведеться замість продовження коаліції з соціал-демократами формувати новий уряд і об'єднуватися з лібералами та зеленими. Цей союз, як його вже назвали в Німеччині «ямайським» за кольорами партій чорний, жовтий і зелений, які співпадають з кольорами ямайського прапора, буде непростим. Адже між політичними силами немало протиріч саме в питаннях внутрішньої політики. З Німеччини передає наш спеціальний кореспондент Наталя Луценко.
Ангела Меркель вчетверте на вершині політичного Олімпу. Однак черговий термін її канцлерства не так вразив німців. І навіть факт, що соціал-демократи Мартіна Шульца йтимуть в опозицію, не найбільша сенсація. Усі новини затьмарив результат проросійських ультраправих «Альтернатива для Німеччини». Ранкові газети вже аналізують майбутнє парламенту, де буде понад 80 ультраправих популістів. Я обурена, просто жах. Бідолашна Німеччина, дуже шкода. Поки друзі Кремля святкували у виборчому штабі, інші політсили вже заявили – жодної співпраці з ультраправими екстремістами. Тепер надважливе завдання Ангели Меркель – почути голоси тих 13% німців, які проголосували за популістів. Звісно, на нас чекає велике випробування, адже альтернатива для Німеччини входить до парламенту. Ми усе ретельно проаналізуємо, тому що хочемо заслужити прихильність тих, хто голосував за цю партію, вирішивши проблеми і почувши їхнє занепокоєння, а іноді страхи, але лише через правильну політику. Головна інтрига – з ким партія Меркель створить коаліцію. Ймовірніше, християнські демократи захочуть об'єднатися з партією зелених та лібералами. А от про союз із популістами навіть не йде мова. Почувши про результати, німці навіть вийшли протестувати проти ультраправих екстремістів. Спротив населення одразу вилився у масовий мітинг перед штаб-квартирою ультраправих. Для України такий результат – тривожний сигнал. Бо ж альтернатива для Німеччини не приховує про путінських настроїв, хоча поки обіцяє зосередитися над внутрішніми питаннями. Ми не збираємося втручатися у локальні конфлікти, такі як, наприклад, в Україні чи Сирії. Це не буде у нашому фокусі. Ми хочемо займатися процвітанням Німеччини. Як казав Трамп під час кампанії, Америка на першому місці, так і з Німеччиною. Ми хочемо передусім дбати про свою країну. Та загалом перемога Меркель точно на руку Україні і Європі. Тож президент Порошенко переконаний, лідерство політсили Ангели Меркель наближає відновлення територіальної цілісності України. Президент Франції Макрон також зазначив, що ради продовжити активну співпрацю з Німеччиною. І поки німці приходять до тями через те, що до парламенту вперше з часів завершення Другої світової війни увійдуть праві популісти, канцлер Меркель з притаманним спокоєм та залізною витримкою запевняє, що за 4 наступні роки її партії вдасться повернути голоси тих, хто віддав їх за АДН. І популісти знову зникнуть з Бундестагу. З Берліна Наталя Луценко, Максимілян Ільченко, «Факти», ICTV. В зоні АТО за минулу добу двоє військових поранені. Загиблих, на щастя, немає. Поранення вояки отримали внаслідок ворожих обстрілів у Новозванівці та Луганському. Наш кореспондент на Сході Володимир Михайлов приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Володимире. Отже, чекаємо від вас більш детальної інформації про обстановку на Сході. Олена, вітаю. Майже 1500 снарядів і 8 тонн осколків від боєприпасів виявили надзвичайники на військовому складі біля села Новий Анисоль під Маріуполем після п'ятничної пожежі. Саперам довелося дослідити 36 гектарів території біля складу. Зараз робота вже завершена. Перед слідством стоїть завдання розібратися, як вогонь перекинувся на боєприпаси під відкритим небом. Водночас місія ОБСЄ звітує про разюче накопичення бойовиків вздовж лінії зіткнення важкої техніки. 30 танків, 9 мінометів 110-го калібру, 6 протитанкових гармат «Рапіра», безпілотник ОБСЄ зафіксував біля села Мирне на Луганщині та 48 танків біля села Тернове на Донеччині. Терористичні війська минулого тижня 4 десятки разів відкривали вогонь в український бік зі заборонених Мінськом калібрів. Хоча українські військові помітили одну цікаву річ. Чимало боєприпасів, які прилітають від бойовиків, не розриваються. Це вказує на те, що Росія просто утилізує старі радянські склади з боєприпасами, термін дієздатності яких давно закінчився. Я думаю, что, возможно, идет утилизация старых боеприпасов, потому что многие прилетают кучно, падают сюда, в создание скелет, вот, и ну, многие не разрываются. Вот, может быть, они утилизируют, это намного дешевле по нам стрелять, чем заниматься этим. То есть, думаете, урезали бюджет боевика? Я думаю, что да, пора им урезать и бюджет, и не только. Також сьогодні Міністерство оборони оприлюднило втрату бойовиків за минулий тиждень. 11 загинуло, 19 зазнали поранень. За минулу добу поранено двоє українських армійців. Один випадок стався на Луганщині біля Новозванівки, коли після 5-ї вечора терористи відкрили вогонь з гранатомета. Зав'язався бій, під час якого й було поранено одного з бійців. Ну а найбільшу активність бойовиків зафіксували в штабі на Приморському напрямку. Но вночі ось з цих позицій, де Судомайській трасі, бойовики обстрілювали зі станкового протитанкового гранатомета Авдіївську промзону. А коли зійшло сонце, в 9 ранку бойовики підповзли до одного з парканів і почали гадити з ручного протитанкового гранатомета. Примірно було в 9 годині два точних попадання, третє було мімо.
Потім їх трохи налякали стрілкового з автомата. Вони йшли і стріляли вже по наших сусідах. Замітили ми їх. Від нас 150 метрів. Армійцям, застосовуючи автомат Калашникова, вдалося відігнати бойовиків. Однак стрілянина зав'язалася і про нас серед білого дня. Ну а докладніше вже дивіться у моєму сюжеті у випуску 18.45. Олено? Я вам дякую. Це був Володимир Михайлов зі Сходу. Його спеціальний репортаж із зони АТО о 18.45. 200 мільйонів доларів Віктора Януковича підуть до державного бюджету. Але деталі за 10 секунд. Крадених у держави грошей розмістила на своїй сторінці реченця генпрокурора Лариса Сарган. Забрати 200 мільйонів доларів Віктора Януковича з Укрексімбанку наприкінці серпня дозволив Соснівський райсуд Черкас, який визнав колишнього президента винним у кримінальних правопорушеннях. Це вже друга спецконфіскація. Раніше до бюджету генпрокуратура повернула 1,5 мільярда доларів Януковича. Невдовзі анонсують повернення ще кількох сотень мільйонів. 200 людей у Санкт-Петербурзі напередодні не побоялися заборони влади і вийшли на акцію протесту проти війни з Україною. Це мав бути масовий марш миру в центрі міста, але міська влада не дозволила, тому активісти зібралися на площі біля Казанського собору. Люди з кульками, шаликами, стрічками кольорів українського прапора вигукували антивоєнні гасла, навіть «Слава Україні!». Несли плакати з написом «Путін – це війна!». На Росії ніхто не нападав. Серед іншого вимагали звільнення українських політв'язнів. Силовики заблокували вулиці, аби не пустити мітингу нагувальників до центру міста, однак навіть після закінчення акції протесту нікого не затримали. Ну а французи блокують дороги і склади з паливом через трудову реформу. Президент Еммануель Макрон уже підписав зміни до закону. Та профспілки разом з працівниками мають намір боротися. Ще до ухвалення змін виходили на масові акції протесту. Тепер заблокували дорогу до нафтопереробних заводів. Зводять барикади, влаштовують сутички з поліцейськими. Обурені, адже влада полегшила кампаніям процедуру звільнення працівників. Та ще й зменшила суму виплат при звільненні. Ще серед нововведень дозвіл збільшити робочий тиждень з 35 годин до 48. Уряд Франції переконує, що реформа допоможе скоротити безробіття, адже це одна з найактуальніших проблем для Франції. Загроза виверження вулкана на популярному серед туристів курортному острові Балі. Вперше за 50 років влада оголосила евакуацію. За прогнозами, діяльність вулкана буде інтенсивною і небезпечною. Сейсмічна активність помітна з серпня і весь час посилюється. Навколо Вогняної гори в радіусі 12 кілометрів оголосили небезпечну зону. Звідти вивозять усіх жителів. Вже евакуювали понад 40 тисяч людей. Їх розміщують у школах, на стадіонах. Міжнародний аеропорт острова, яким користуються мільйони туристів, поки працює в штатному режимі. Тож іноземці можуть самі вирішити, чи їхати відпочивати біля підніжжя активного вулкану, чи повертатися додому. Тим часом місцеві, які живуть поблизу гори, почали звертатися до медиків. До місцевої лікарні відвезли 39 людей, яким ми не можемо надати відповідної допомоги тут, на місці. Більшість із них мають респіраторні проблеми. Очевидь, це через стан повітря, воно сухе і запилене. Після трьох землетрусів на Мексику насувається нова стихія – шторм Пілар. Нині він в 100 кілометрах від країни. Швидкість вітру – понад 70 кілометрів за годину. Мексика ще не оговталася від попередніх стихій – трьох потужних землетрусів, що накрили її за останній місяць. Кількість жертв найсильнішого, що стався 19 вересня, зросла до 318 людей. Від вчорашніх поштовхів у штаті Мехіко загинула ще одна людина. Тисячі людей живуть просто неба, будь-яких приміщень бояться, а тимчасові притулки, намети переповнені, постраждали. Наша наступна розповідь з Латвії. Країна вже 4 роки як запустила програму повернення своїх співвітчизників додому. Вона не ідеальна, так само не ідеально профінансована, за винятком якісного веб-сайту для прибульців. Однак сам факт її існування свідчить про бажання держави повернути своїх земляків на батьківщину і не дати зупинити потік охочих її залишити. Дивіться репортаж від наших колег з Радіо Свобода. Родина Дундесів не знає кордонів. Це ми в Китаї. 6 чи майже 7 років там жили. А це вся наша родина в Чехії. Майже вся. Одного не вистачає. Нас 9. В 9 інтернаціональна за паспортом та латвійська в душі родина Дундесів встигла пожити в 6 країнах світу. Найширша географія в тата. Мені було 20, коли я поїхав з Латвії. Я займався гуманітарною допомогою. Багато років працював на Сахаліні. Потім переїхав в Бразилію, де зустрів дружину. Тоді Маріс Дунтас був одним з сотень тисяч латвійців, які поїхали з країни.
2009 року економічна криза змусила багатьох, здебільшого молодих громадян, виїхати з Латвії. У 89-му році, наприклад, було 2 мільйони 600 тисяч. Зараз в країні залишилося менше 2 мільйонів жителів. Для розвитку економіки це замало. 4 роки тому Латвія запустила програму із сприяння повернення іммігрантів. Капелюхи не забуваємо. Ми ж фермери тепер. Фінансово родина Маріса була готова повернутися. На суттєву допомогу держави не розраховували. В цій програмі не було фінансового забезпечення. Ну, може, на папері. Єдине, що добре профінансували, це створення вебсайту з необхідною інформацією для тих, хто хоче повернутися в Латвію. Це допомогло родині швидко дізнатися, як працює фінансова система, транспорт, освіта і приділяти більше часу власній мрії, заради якої повернулись. Ферма – це була ідея родини, не моя. Це не так, що батьки сказали «переїжджаємо». Всі хотіли. Я взагалі планував їхати в Еквадор, там для мене була робота. А ми приїхали заради шоколаду і снігу. Нині всі сили родини спрямовані на утримання ферми. Потрібного досвіду ніхто не мав, тому фермери-новачки користуються єдиним можливим джерелом інформації. Інтернет. Все знаходимо в інтернеті. Тут дізнались, як доглядати за тваринами і чим їх годувати. Навіть техніку доїння вивчали в мережі. Тепер старший син Теді може сам кого завгодно навчити. Молодший Мартін схиляється до птахівництва. Ми вже почали заробляти, бо 20 яєць на день для нас багато. Своє маленьке господарство родина збільшувати поки не збирається. Багато часу в дітей займає вивчення латиської мови. Це обов'язково. Я спілкувався з міністром освіти і пропонував, щоб діти батьків, які повернулись, здавали іспити зручною для них мовою. Він сказав, ні, це має бути латиська. Чому ж тоді діти з російських родин можуть здавати іспити російською? Невирішені питання є, та програма з повернення емігрантів працює. Ось ви можете бачити, зверху люди, які повернулися, знизу ті, хто поїхав. А помаранчеве – це молоді люди. Загалом за 2016 рік, наприклад, 60% емігрантів повернулись. Та чи зможе Латвія втримати реемігрантів? Я буду шукати роботу десь не в Латвії. Тут невеликий ринок праці. Дуже складно знайти щось, окрім ферми в Латвії. Сергій Іванов, Павло Холодов, Радіо Свобода, спеціально для фактів ICTV. Ну, ми повертаємося в Україну. Негайного ремонту потребує найбільший і найстаріший розвідний міст в країні. Він з'єднує райони Миколаєва, а це ще й частина міжнародної траси. В бетоні тріщини, фундамент розмитий, на реконструкції потрібні 150 мільйонів гривень. Чиновники шукають гроші, сподіваються на підтримку уряду, а з 1 жовтня планують заборонити рух вантажівок з вагою понад 20 тонн. Про міст з небезпекою. Олена Горячева. В этом блоке, вот мы видим кусок, нету высокопрочных болтов, и идет интенсивная коррозия, видите, что делается в этих местах. Это очень, очень опасно. Заіржавілі конструкції, численні тріщини у бетоні та розмитий водою фундамент. Так виглядає найстаріший в країні розвідний міст через Південний Буг. Він з'єднує райони Миколаєва і є частиною міжнародної траси М-14. Про аварійність споруди заговорили ще 10 років тому. Водій маршрутки В'ячеслав щодня їздить цим мостом. Кожна секція, вона має бути рівна. А из-за этого получаются перекосы. Это подвеска ощущается сразу. Когда выше, ниже, это едешь, бу-бум-бу-бум. Опасение есть, может и рухнуть передо мной, но я поэтому и говорю, всегда дистанцию держу, чтобы я успел вовремя остановиться. Это самое главное. Постійно користуються небезпечною переправою і далекобійник Віталій. Нарікає, транспорт не витримує. Так труса його, що невозможно сидіти в машині. Відпадають навіть другий раз колеса, ламаються ступиці. Реконструкція Південнобузького мосту коштуватиме майже 150 мільйонів гривень. Але спочатку потрібен проект. Роботи можуть затягнутися на роки. Фахівці радять розпочати з термінового ремонту аварійної 60-метрової балки посередині мосту, на якій вже зруйнувався бетон і залізна арматура. У нас бувають машини від 80 до 100 тонн. С перегрузом. Так вот, если две таких машины встретятся одновременно посередине вот этого
10-11 прольота, я не гарантирую, що він не зложиться внезапно. Південно-Бузький міст збудували більше як півстоліття тому. І востаннє ремонтували у 2001-му. Ним щоденно проїжджають понад 30 тисяч машин. Третина з них – вантажівки-зерновози. Переїзд не розрахований на машини вагою із залізничний вагон. Тож влада пропонує уряду з 1 жовтня заборонити рух машин вагою понад 20 тонн. Дорога державного значення. Мост в городской собственности. Но закрыть дорогу – это полномочия. Мы можем закрыть мост, а дорогу должны закрыть государственные службы. Міст – частина Євразійського транспортного коридору з Відня до Мелітополя. Та короткий шлях з Одеси до Херсону. Аби його оминути, вантажівки мають робити 200-кілометровий гак через Вознесенськ. Влада проситиме військових розгорнути через річку тимчасову понтонну переправу. У місті чекають від уряду фінансової підтримки реконструкції аварійного переїзду. Адже 150 мільйонів гривень – велика сума для бюджету Миколаєва. Олена Горячева, Сергій Осецький, «Факти». ICTV. У Дніпрі рівно за рік після вбивства патрульних поліцейських Артема Кутушева та Ольги Макаренко відкрили пам'ятник на місці трагедії. Вбитих правоохоронців вшанували хвилиною мовчання. Підозрюваного у жорстокому розстрілі патрульних Олександра Пугачова судять. Йому загрожує довічне ув'язнення, хоча чоловік вперто не визнає своєї провини. Нагадаю, торік колишній член батальйону «Торнадо» Олександр Пугачов застрелив двох поліцейських Артема Кутушева та Ольгу Макаренко. Артем загинув на місці, Ольга від отриманих поранень через кілька годин померла в лікарні. Затримали підозрюваного того ж дня у лікарні, куди той прийшов, аби йому надали медичну допомогу. Сьогодні такий же сонячний день, як і рік назад. Тяжело. Але я все одно починаю кріпитися, думати о внуках. У збірної України перша нагорода на третіх іграх нескорених в Канаді. Це аналог паралімпійських ігор для військовослужбовців з отриманими пораненнями чи захворюваннями під час або внаслідок виконання службового обов'язку. Бронзу нашій команді приніс 29-річний офіцер Національної поліції Сергій Торчинський з Луцька. У нього третій результат в секторі для штовхання ядра. Україна, до речі, вперше бере участь в іграх нескорених. З Канади передає наш спеціальний кореспондент Галина Каплан. У залі ігор синьо-жовтих кольорів так багато, що поступаються вони лише канадійським. Підтримка української команди шалена. 30 спортсменів, військових АТО з тяжкими пораненнями борються за перемогу в атлетиці, плаванні, стрільбі з лука, веслуванні на тренажерах і велоспорті. Стежити за успіхами команди прибув і президент Петро Порошенко. Glory to Canada! І слава Україні! Павло Мамонтов – надія нашої команди. Він виступатиме у велоспорті та веслуванні на тренажері. Чоловік – екс-боєць Азова. 2015-го підірвався на міні, яка розтрощила йому руку. Прикро, звичайно, тільки одне, що трохи прихворів перед вильотом. І зараз це трохи дає на показники. Але насправді в мене трохи інші якісь там перемоги. Для мене це вже перемога, що ми тут. Павло Тихонівський на війні пробув близько року. Взимку 2015-го отримав важке поранення під час штурму Широкиного і думав, більше ніколи не повернеться до спорту. Визнає, саме ігри нескорених змусили знову стати на ноги. Обидва хлопці – добровольці, і таких у нашій команді понад третина. Тож це хороша нагода представити і книгу «Добробати. Історія подвигу батальйонів, що врятували країну». Люди дивляться російські канали, наші люди. Вони не, тут немає українських каналів, але або дуже мало, це з того, що я вже знаю. І вони бачать російську пропаганду, вони самі не зовсім розуміють, що відбувається. Тут книга написана за фактами, все підтверджено. Книгу минулоріч випустили вітчизняне МВС, а нині її вперше переклали англійською і представили за кордонній публіці. І не буду перебільшенням сказати, що від цих людей залежало дуже багато в той час. І в той короткий проміжок часу, коли в нас не було армії, вони зробили свою справу. Бійці у книзі згадують, 2014-й був наче кадри з фільму. Збір наплічника на війну, обстріли, смерті побратимів – у це важко було повірити. Переконані, нашій кволі на той момент армії було не впоратися без волонтерських батальйонів, а їм без підтримки численної української діаспори. Саме тому презентують книгу в Канаді, яка за роки війни допомогла Україні на понад 700 мільйонів доларів. Посол Роман Ващук переконаний, такі видання демонструють канадійцям, що кожен їхній долар витрачений недаремно, а ще дають можливість зрозуміти феномен українських добровольчих батальйонів. Це є складний феномен, він є багатоплановий, так що він сприймається по-різному і в Україні, і за кордоном.
Так що чим більше є матеріалу першоджерел, свідків, а це зібрано в цій книжці, це дозволяє всім розібратися в матерії. Англомовну версію книги не збираються обмежувати Канадою. І вже за кілька тижнів мемуари Добробатів представлять і у Вашингтоні, аби якомога більше людей дізналися про тих, хто наважився першими виступити проти російського агресора. З Канади Галина Каплан, «Факти ICTV». І насамкінець у фактах – американська поп-діва Ріанна, яка вподобала вбрання від українського дизайнера Маріани Сенчиної. Вона вдягла сукню на презентацію своєї власної лінії косметики. І фото розмістила в Інстаграм. Тоді користувачі звернули увагу на оригінальний одяг. Український бренд дизайнерки Маріани Сенчиної показав сукню у весняно-літній колекції на тижнях моди в Києві лише на початку вересня. Ну а стиліст Ріани одразу після показу придбав те, що сподобалося. Обрав ніжне і спокусливе біло-рожеве вбрання з відкритими плечима, бантами і квітковим принтом. Нові репортажі і розвиток подій у нашому випуску о 18:45. До цього часу я з вами і прощаюся. До зустрічі.